Шановні колеги, вітаю всіх на цьому заході. Визначай, захищай, виявляй, реагуй, відновлюй. Саме за таким правилом повинна працювати вся національна система кіберзахисту. Сьогодні ми докладаємо всіх зусиль для побудови та забезпечення ефективної системи кіберзахисту цифрової держави. Ми розуміємо, що маємо відповідати рівню сучасних цифрових технологій та надійно захищати громадянина, суспільство та державу від кіберзагроз. Маємо сформовану основу національної системи кібербезпеки. Ключові органи сектору безпеки і оборони, що відповідають за кібербезпеку, мають не лише теоретичні знання про ці загрози, але і практичні навички реагування на них. Постійно відбувається підвищення кваліфікації цих фахівців та надання їм все нових інноваційних технологій кіберзахисту. Все це здійснюється як силами самої держави, так і при постійній допомозі наших міжнародних партнерів. Тут я б хотів зазначити нашу плідну співпрацю з проєктом Агентства США з міжнародного розвитку кібербезпека критичної важливої інфраструктури України, де ми співпрацюємо як в сфері підвищення якості знань, так і системно в проєктах. ключі теми сьогоднішнього заходу, підкреслюю, що без визначення стратегічного вектору реформ наші дії будуть давати лише тактичний ефект, а ми потребуємо цілісного бачення, трансформаційного. Ми маємо закон України про основні засади кібербезпеки. За останній рік ми прийняли цілий ряд нормативних актів, що спрямовані саме на безпеку критичної інформаційної інфраструктури, на обмін інформацією про вразливості. Але це лише перші кроки. Ми вже маємо досвід реалізації стратегії кібербезпеки України і очікуємо нової редакції цього документу. Щодо практичної площини. Держпизв'язку вже працює над забезпеченням захищеного інтернет-доступу, щонайменше органів державної влади через національну телекомунікаційну мережу. Запускаємо сервіси захищеної електронної пошти, цілодобового моніторингу кібербезпеки тощо, нашою командою нарешті закладено ґрунт для створення реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Після вирішення цієї задачі ми здопустимо процеси аудиту безпеки об'єктів критичної інформаційної інфраструктури та будемо контролювати посилення їх захисту. Ця задача буде виконана і за допомогою мережі сенсорів. Які ми встановлюємо на об'єктах критичної інфраструктури, так і шляхом модернізації системи захищеного доступу до мережі інтернет, створення центру очистки інтернет-трафіку. Також розпочинаємо активну роботу як над підвищенням обізнаності в сфері кібербезпеки державних службовців, так і над удосконаленням практичних навичок адміністраторів інформаційних систем щодо їх кіберзахисту. Важливим напрямком роботи є посилення співпраці у сфері кіберзахисту. Ми вже впроваджуємо організаційно-технічну модель кіберзахисту держави з чітким розподілом функцій та протоколів реагування на інциденти. Налагоджуємо ефективну співпрацю органів державної влади, бізнесу, громадськості. Всі ці речі забезпечать захист кожного громадянина в кіберпросторі. Ключовими елементами організаційно-технічної моделі кіберзахисту, нашої розробки спільно з провідними науковцями є центри компетенцій. Мережа команд реагування на кіберінциденти, центри керування кібербезпекою. Вони мають бути створені в усіх стратегічних галузях, і ми вже працюємо над стандартизацією. Все це забезпечить миттєвий обмін даними під час кібератак і координацію зусиль фахівців. Ми створюємо Національний центр резервування державних інформаційних ресурсів, центру, який, як Швейцарський банк, надійно зберігатиме дані в захищеному вигляді. Це дуже важливий елемент кіберстійкості держави. Ми вже забезпечуємо сервіс надійного збереження даних та швидкого їх відновлення у разі втрати для гарантування надійного та безперебійного функціонування інформаційних систем. І ще однією важливою задачою, над якою вже працює наша команда, є формування кадрового потенціалу інформаційної безпеки. Це важливий актив держави. Ми виступаємо зі стратегічною ініціативою щодо розвитку системи підготовки кадрів в сфері інформаційної безпеки. Адже основне в кібербезпеці. Не обладнання та програми забезпечення, а саме фахівці та їх навички. Підсумовуючи, я хочу закликати всіх присутніх над визначенням вектору, який об'єднав державний, приватний та громадський сектор в одному напрямі діяти злагоджено так, щоб державні інформаційні ресурси були стійкими та надійно захищеними, громадяни України мали доступні інструменти та відповідні знання для власного захисту. А бізнес Міг захищати свою інформацію та процеси завдяки покращенню національних стандартів та практик. Дякую.